Від Матері Святої Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні. Того часу, вертаючись, Ісус голоднів, побачив край дороги смоковницю. Він підійшов до неї та не знайшов на ній нічого, крім самого листя. І сказав до неї, нехай повік не буде з тебе плоду. І негайно ще смоковниця всохла, бо бачивши це, учні здивувалися і говорили, як це смоковниця в одну мить сохла. Ісус у відповідь сказав їм істинно, кажу вам, коли матимете віру, і не завагайте зробити не тільки таке зі смоковницею, але коли горіться і скажете «Дивися», і кинься в море, воно станеться, і все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу. Все, чого проситимете в молитві з вірою, одержите. Коли ми вслухаємося уважно в сьогоднішні слова, вони звучать дуже і дуже сильно. Все. Все, чого проситимете з молитвою вірою, отримаєте. Господь не каже частину, не каже, що вам потрібно чи не потрібно, не ставить ніяких умов, але каже все, що будете просити. Господь не мов би узалежнюється від нашої віри. Він не каже, що коли я побачу, що то є вам зле, я вам не буду давати, чи як це добре дам. Каже Господь, все, що будете просити. Значить, він зі своєї сторони гарантує, виступає перед тим гарантом того, що він може дати, бо Бог може дати все. Він не має обмежень, він, для нього все є можливо. А залежним, а тут ставить Господь залежним від нас. Наскільки ми дійсно віруємо, чи я вірую, чи я думаю, що я вірую? Бо я часто так є, що я думаю, що я вірую. А реально я не довіряю Богу. В житті ми дуже багато чого думаємо про себе, що ми якісь там добрі, чи побожні, чи щедрі, чи приємні, чи незловні. Ми багато думаємо. Але життя показує дуже часто, що ми є інакше. Життя показує, що ми є інакше в стосунках з іншими, в стосунках з Богом. Життя показує, наскільки наша віра є просто якимсь думанням, але не вірою. Коли ми живемо вірою, життя цілковито міняється. Бо ми вступаємо в глибокі стосунки з Богом. Бог тоді нам прояснює свідомість, розум, знання, пам'ять, все. Показуємо, що маємо робити, не робити, як маємо поводитися. Дає силу стриматись себе в чомусь. Бо це я не можу, і це правда, і маємо визнати, що я щось не можу зробити. Це є добре сказати, що я цього не можу. Але знову з вірою, коли прийдемо до Бога, Бозі перестають бути неможливості. Бога все є можливе, Бога все стається. Тому питаємо себе отак час від часу. Сівши в церкві після літургії чи перед літургією, вдома сівши чи клякнувши, чи навіть лежимо, але питаємо себе. Ставимо собі великі питання, серйозні питання. Як я вірую? Наскільки вона віра моя є дійсно вірою? Наскільки я живу вірою? Не як хтось живе, мій чоловік, чи діти, чи баба, чи тато, чи мама. Як я живу вірою? Як я є життям? Бо якщо ми будемо ставити важливі, принципові, трудні питання для себе, ну тоді будемо знаходити солідні відповіді. Ми не ставимо питання, то ми не знаходимо відповіді. То
Ми проживаємо так своє життя з ранку до вечора. Ну, якось прожили вже до цього часу, і далі проживемо. Але питання як? Чи ми дійсно щось доброго, важливого, солідного зробимо на цій землі з Богом, чи так проживемо життя? Тож ставимо ці складні питання перед собою і будемо знаходити дуже важливі, принципові, фундаментальні відповіді на наше життя.